Насправді, я помітила, що зараз все частіше чую від своїх подруг такі фрази на зразок «Блін, я не уявляю своє життя без батьків. Як я взагалі без них буду? Чи зможу бути самостійною?» Типу, важко навіть передбачити те, що вже, по суті, зовсім скоро ми будемо жити окремо, і ми не зможемо, як раніше, сперечатися з батьками, там сваритися, знаєш, все це вдома атмосфера, та водночас насолоджуватись компанією одне одного на кухні. Просто сама думка навіть про те, що ми можемо цього лишитися, трохи лякає. Та іноді навіть особисто мене ставить в ступор. Бо, походу, вже дитинство завершується і скоро гряде надважливий етап сепарації. Якраз буквально минулого тижня я спілкувалася про це зі своєю подругою, і вона мені настільки щиро розповідала про її зв'язок з мамою, що для неї реально найближчою подругою і якраз таки є її мама. Типу, вона з легкістю може з нею всім поділитися та без проблем вирішити з нею певні складні питання, які, там, не знаю, тривожать чи турбують, будь-які просто питання, які у неї виникають, вона з легкістю може обговорити все це з мамою. Як тільки мова зайшла про те, що в будь-якому разі прийде час і треба буде якось сепаруватися і з'їжджати потроху, очі подруги реально змокріли. І це прям дуже болюча тема була для неї. Але згодом ми обговорили плюси жити окремо, і це значно послабило її позицію. Всім привітики! З вами ваш дружній подкаст «Френдзона», де ми продовжуємо обговорювати всі важливі теми, що нас турбують. І з вами ми, його незмінні ведучі Ліза і Дарина, які вже напоготові шерити власний досвід. О, так. Тож сьогодні поговоримо, власне кажучи, про один з найскладніших періодів життя підлітка, а саме, як пережити момент, коли хочеться переїхати від батьків, але ти до кінця не розумієш, готовий ти до цього, ні, коли там почати працювати і so on. Все це свідчить про загальну сепарацію від батьків, яка, якщо чесно, дуже лякає, включаючи мене. Тому го розбиратися! Як зазвичай, ми поцікавились думками наших однолітків, тож з цього і розпочнемо. В якому віці потрібно з'їжджати від батьків? І чому? Коли ти розумієш, що ти відповідальність, коли приходить до тебе період, коли ти можеш вирішувати питання, коли робити вчинки впевнено. З 18 років вже по-любому. Я думаю, що 20 – це, ну, це дуже давно пора, 19. А можна пробувати, я думаю, 17. Якщо вже дитина дуже розвинена і самостійна в 16, то і можна і так. З'їжджати, коли ти отримуєш якусь професію, маєш якийсь певний досвід, є якийсь заробіток, щоб окремо жити від батьків. На щось треба жити. Ну, деякі діти і 16 років з'їжджають, але для мене це трошки зарано. Норма, я думаю, після 18, так як ти вже маєш якусь професію і можеш влаштуватися на роботу. Як ти вважаєш, коли варто починати працювати? 16 років. Це, ну, хто як якщо може не розвинені дуже діти, то думаю, з 18 потрібно вже думати, як заробляти на своє життя і перекривати всі свої хотілки не батьківськими грошима, а своїми власними заробленими. Працювати потрібно, коли отримав професію, і коли робота приносить задоволення, треба працювати. З 18 років вже край. Але в наш час. У мене навіть молодший брат зараз пройшов курс програміста, і він дитина, він грається, він навчається в школі, він має вільний час і інколи заходить і просто прокачує ігри і на цьому заробляє гроші у свої 11 років. Я теж думаю, що з 18 років, коли ти вже повнолітня, тобі багато чого дозволено, ніж до 18. Думаю, що робота в інтернеті, так як багато хто може працювати менеджером там в інстаграмі, в якомусь там магазині щось продавати. Так само і в IT-сфері можна розвиватися, можна і перекладати тексти там, хто як, яку мову зацікавлений. Дуже цікаво було почути ваші відповіді, насправді. До цих тем ми ще повернемося в нашому епізоді, але розпочинати би хотілося з сепарації. От, Лізо, як ти думаєш, що таке сепарація? І чи минула вона в тебе? Не знаю, чи минула, але, ну, як на мене, сепарація – це досить таки природне відокремлення від батьків, яке починає формуватися ще, мабуть, з далекого дитинства. Загалом виникають, знаєш, такі дві основні асоціації – це щось пов'язане з фінансовою сферою та емоційним станом твоїм. Думаю, всі одразу розуміють, що означає фінансовий план, який підтекст собою являє. По суті, це
прям повне забезпечення тебе. Все, що ми отримуємо, по суті, з дитинства. Сюди входять і харчування, і житло, і одяг, і всі наші забаганки, які покривають батьки, по суті. А якщо говорити про емоційну залежність, то це про постійну потребу підтримки батьків в плані очікування на схвалення чогось або знати втручання батьків у наше життя. Дитина починає формувати власний стиль життя, змінюючи власну позицію, цінності, пріоритети, і перед підлітком постають складні питання. Чи уявляю своє життя без батьків, чи зможу впоратись з поставленим завданням сьогодення самостійно. І тому це реально може спантеличувати їх. Угу. Я абсолютно з тобою згодна в цьому плані, що це дуже комплексна складова. Але психологи заморочуються і виділяють 4 чи навіть 5 типів сепарації. Типу, перше – це народження дитини, коли вона стає окремим організмом. Угу. Друге – це врочок, коли дитина починає рухатися і харчуватися з меншою залежністю від батьків. Ну, тобто, вже якісь щось вона вже може вирішувати сама. От. Третє – це коли дитина менш залежна емоційно від батьків і може проводити час з іншими людьми. Наприклад, там садочок, з бабусями, дідусями тощо. Четверта – це така більш глибинна емоційна і психологічна сепарація в 11-14 років. Це такий, дійсно, це гостріший перехідний вік, коли ми відчуваємо, що в нас вже є якесь особисте життя, секретики тощо. От. Але найбільше для себе, як сепарацію, я визначаю саме цей п'ятий етап. Це оця фінансова і побутова сепарація після там 18 років. От, бо на мою думку, це прям от повна сепарація. Фактично, я, як і ти, ну от реально поділяю твою думку. Бо це дійсно, коли ти вже прям окрема людина. От, ти вже не залежиш від рішення батьків, від схвалення батьків, фінансово від батьків. От, ти вже дійсно можеш себе спокійно забезпечити абсолютно окремим одиницею серед людей в соціумі. От. І я що можу сказати, що я все ще залежна від мами у своїй 18. І мені не соромно. Тут десь мають загорітися хейтери. Same situation. Я можу сказати просто те ж саме. В принципі, я не вважаю це взагалі якось критично, бо ця межа, коли мені виповнилось 18 років, ну, кардинально не змінила моє життя. Я так само продовжую здобувати освіту, жити далі просто в пошуках себе, якось розвиватися в різних напрямках і, типу, мені не соромно, типу, в чому проблема? Знаєш, немає такого, оцього, коли ми з тобою, до речі, стереотипи проговорювали, немає такого, що все, стукнуло 18, чемодан, вокзал і до побачення. Такого немає. Тепер я, можливо, маю трохи більше привілеїв, там, хіба що машину можу водити, це єдине, що зараз змінилося у 18 років. Але сепарація для мене надзвичайно важлива, і не варто якось просто давити на себе тим, що обов'язково потрібно з'їжджати від батьків, чи прям супер-пупер якось терміново починати працювати. Дійсно, всьому свій час, і ну, треба втілювати все в міру, я думаю, ти тут погодишся. Абсолютно. Я не з'їхала в окрему квартиру, не пішла на роботу фултаймі, part-time буває часом. Я не забезпечую себе, ну, не тому, що я лінива, а тому, що такий стиль життя не збігається із моїм вектором зараз отримати якісну освіту, яку я хочу отримати від університету. Ну, і загалом весь інший додатковий досвід, про який ти проговорювала, ці курси, ну, навіть банально отримати права, це теж певний час, який складніше виділити, коли ти вже на себе навалив фултайм роботу, побут і роботу. Це нормально, коли ти як студент не працюєш, а приділяєш час освіті. Насправді, мене навіть трохи лякає ця тенденція того, що працюючого студента сприймають радше як норму, а не як виключення. Угу. Тобто, при тому я знаю і тих, хто працює повний робочий день, поєднуючи це з онлайн-парами, і це мої однокурсники. От. І зауважу, що я зовсім не кажу про те, що робота чи практика – це погано. Ну, я обома руками за, якщо у вас є така можливість. Бо світ дійсно рухається швидше, і хапаючи можливості, там, можливо, в сфері, які ви хочете працювати, ви можете знайти своє покликання або зрозуміти, що щось, на що ви орієнтувалися, точно не ваше все-таки, як я це зрозуміла трошечки. Проте я говорю про це сепарованість від батьків. Якщо ви шукаєте собі, ну, аби якусь-небудь роботу, щоб бути крутим, самостійним, незалежним, подумайте двічі, що дійсно вам це прям супер треба. От, бо емоційно може бути супер велике бажання, я його абсолютно поділяю. От, просто прям от на другому місці, мені здається, всіх моїх бажань це просто сепаруватися і нарешті вже все. От, будувати своє місце, відлучитися від батьків. Однак, насправді, ну, якось здоровий глузд мені говорить про те, що я, ну, не дуже хочу марнувати роки, коли в мене ще є підтримка батьків, на якусь посередню роботу замість адекватної профорієнтації, різноманітного розвитку, який я можу отримати там в різних проєктах. Та банально
нормального навчання і побудові класних соціальних зв'язків. Угу. У мене, в принципі, так само, тому що зараз у мене також на першому місці, звичайно, освіта, і я цього зовсім не соромлюсь, а навпаки намагаюся чіплятись за кожну можливість і не втрачати час на якусь, знаєш, оцю, як ти сказала, простеньку роботу не по спеціальності. No hate. Якщо ви працюєте, так, так. І це ваш вибір, давай, no так. Hate. В принципі, це бувають, абсолютно давай, класно. Так, в принципі, бувають різні життєві ситуації, тому тут можна зрозуміти людей, які mm-hmm. працюють не по спеціальності. Звісно, тут, в принципі, це виключення, окей. Але якщо, повертаючись до моєї особистої сепарації, я можу сказати, що у мене немає досконалої саме от емоційної сепарації, якщо говорити про цей рівень. Я до сих пір іноді надто переймаюсь думкою батьків і потребую визначного схвалення у чомусь. Можу сказати, що мені наче не вистачає самостійності у прийнятті рішень, та будь-яка конфузна ситуація може мене капець як збити просто з пантелику. Мені потрібно от прям серйозно 40 разів усіх перепитати. Так, мені так зробити, а є ще такий варіант, що ж обрати? І в досі, знаєш, коли я всіх послухаю, хтось скаже той варіант, який я сказала на початку, можливий? Окей, тоді я прийму рішення. Коли я всіх тільки вислухаю. Типу, окей, що? Що це таке? Так почуватися, ну, абсолютно природно. Ну, хтось каже до 21, хтось каже до 25, але anyway, до чого я веду? Що десь до цього часу, цих 21-25, ми ще, типу, формуємось. Uh-huh. От. Тому це, типу, абсолютно ок, якщо ми не завжди почуваємося в змозі вирішити щось самостійно, бо наша психіка ще не настільки стейбл, щоб брати відповідальність за всі свої рішення самостійно. Я вчуся так не робити. От. Я вчуся дуже сильно покладатися на себе, на свої відчуття, на свій досвід і все решта. Я дуже часто шукаю підтримки мого рішення просто з якогось, якогось боку, хоча б трошки, якоїсь там саппорту. Але я розумію, що, ну, типу, воно так не буде працювати весь час в житті, і в якийсь момент, ну, тобі треба буде вирішувати щось швидко, а не почекайте, я мамі подзвоню, ще секундочку. Серйозно, реально так і є. От, знаєш, по суті, так, ми досить таки тривалий час змінюємося та формуємося як особистість, і, можливо, через це у такий спосіб емоційна сепарація може тягнути за собою так багато зовнішніх факторів. Підлітковий період не підкріплює за собою 100% впевненість у здійсненні своїх рішень. Це ми вже бачимо по своїм власним прикладу. Особливо, якщо питання постає у чомусь дуже важливому, тут ми, в принципі, дійсно можемо потребувати допомоги дорослих, адже, по суті, вони реально можуть нам допомогти зважити всі за і проти і, в принципі, дійти до правильного рішення. Але, знов таки, варто лише прислухатись, а не зробити так, щоб вони це просто зробили за тебе. Тому що тоді, ну, просто, ну, немає сенсу в цьому. І у кінці кінців саме наші батьки та дійсно близькі для нас люди надають нам саме ту необхідну енергію для, власне кажучи, повноцінного функціонування життя. Так, ми ж не пропагуємо, що старші завжди праві, бо, як життя показало, це, на жаль, не так. Але, ну, наші батьки – це точно не ті люди, які нам бажають зла. Є питання, в яких може проявлятися гіперопіка наших батьків, але в такі моменти варто окреслити наші кордони. Тобто, якщо ми хочемо у них там щось спитати і дійсно дізнатися їхню думку, або навпаки, ми відчуваємо, що вони хочуть нам чимось допомогти, нам варто відстоювати те, що ми маємо право на власний вибір. От, наприклад, якщо наші батьки хочуть допомогти зробити нам якусь енну дію, і ви відчуваєте, що вам від цього некомфортно, варто сказати їм, що, в принципі, ви здатні зробити цю дію самостійно. Навіть якщо ви трохи боїтесь. От, бо в мене є дуже простий приклад. Якраз от ідеально під це підходить. В мене є академічна стипендія. Плюс там гроші від там part-time job на якісь кишенькові. Плюс кишенькові від батьків. А ще я маю кредит на одній з карток МОНО, бо я купувала собі квитки за кордон на ось ці програми Erasmus, про які ми якраз говорили в третьому епізоді, здається. Європа їх повертає, ці кошти, які я витратила, але через там 2-3 місяці, бо це все дуже бюрократизована система, а кредит мені треба закрити вже. Ну, бо, типу, трошки знімає відсотки, я трошечки не хочу їх сплачувати, і Монобанк дає можливість тобі безвідсотково закрити до певного періоду. Мені треба зробити це в найближчий, ну, до кінця місяця. От. І коли про це почула моя мама, то логічно, вона запропонувала закрити його за мене. Але мені якось, ну, супер незручно, я не знаю чому, мені легше це зробити самій. Я відчула, що я це можу зробити сама, я прорахувала стратегію, за допомогою якої я можу покрити цей кредит до наступного списання відсотків. Хоч допомога, ну, мами, це все могла значно спростити, але мені чомусь от прям хотілося зробити це самій. Прям
прям да. Прям кортіло, кортіло. Прям кортіло. І в якийсь момент, ну, типу, я житиму ж окремо. Сама повністю себе забезпечуватиму. І в такому випадку, коли я десь там візьму кредит, я хочу сама себе навчити викручуватися, наприклад, з цим випадком. Тому, так, батьки в глибині душі розуміють, що треба навчити дитину, а не її весь час підтримувати. От, і оце в мене вийшов отакий от шлях до моєї повної фінансової сепарації. От щодо викручувати ситуації, це прям, мені здається, дуже життєво і дуже класний скіл. І, до речі, ти почала говорити про гіперопіку, та мені одразу спав на думку приклад щодо створення таких собі, знаєш, тепличних умов для дитини. Mm-hmm. Коли батьки по максимуму намагаються запобігти усім складнощам та помилкам, можливо, першого погляду це може здатися хорошою ідеєю, бо батьки завжди бажають нам всього найкращого, вони знають більше, все такі розумні. Так, так, в принципі, це правда. Але ж, всі ми розуміємо, що людина завжди поступово вчиться на своїх же помилках. Тому іноді той самий негативний досвід може стати запорукою для успіху в майбутньому. Будь-які труднощі або неправильні рішення сприяють особистісному зростанню. До речі, ти розповідав про роботу. Як до неї писалась мама? Ну, мій перший досвід роботи був 13 років у мами в офісі. Навіть у 13, слухай. Ну так, знаєш, в лапках. От, тому мама тільки позитивно поставилася. Я їй допомагала. І, ну, мала собі таку першу зарплату на додачу до кишенькових, які могла витрачати на прогулянки з друзями літніми вечорами. Ну, бо ясно річ, що я працювала влітку, це були канікули. От, зараз же зловила себе на думці, що в мене немає то навіть трудової книжки. Та й офіційно я ще навіть не працювала довгий проміжок часу. От, бо навіть зараз я працюю з мамою фактично в офісі, тільки виконую вже трошки більше обов'язків. Ну, а в тебе взагалі? В тебе яка історія? Тебе був досвід роботи? Ой, дякую за питання справжнього роботодавця. Прям згадала ці спешл запроси при прийомі на роботу. Коротше, ну, насправді у мене ще не було прям супер досвіду з фултайм роботою. Звичайно, були певні такі дотичні проекти до моєї спеціальності. По-перше, це були міні-інтерв'ю, які були пов'язані з правами дітей. Це було як робота з підлітком, було дуже багато мітингів, там, і so on. І, по-друге, це була як міні така ж зустріч про обговорення модернізації інновацій Українського банку. Ми, можна сказати, обговорювали різні рішення нові, що можна там, знаєш, якось щось нове зробити, якусь нову систему, певні запроси і так далі. Тобто ми це все просто обговорювали. Вони були на платній основі, типу, так? Так, так, так. Вони оплачувались одноразово, але я ж кажу, це не можна назвати якоюсь суперроботою, бо це більше про просування проєктів та накопичення досвіду у тій чи іншій сфері. Фріланс. Ну, так, да, можна так сказати. Я вже зараз, можна сказати, починаю шукати певне стажування, але для мене надзвичайно важливо, щоб це були скіли та досвід, який саме був дотичний до моєї спеціальності. Тому, перш за все, я зараз шукаю саме такого плану стажування. І, до речі, як ти думаєш, коли все-таки варто прям розпочинати працювати? Коли цей етап наступає? Що має такого статися? Я вважаю, що коли захочеться, якщо чесно, треба працювати. От, коли ти відчуєш оцей суперсилу, що ти прям можеш. Бо, ну, якщо є можливість заробити гроші вже на наявних вміннях і є бажання, ну, чому б не скористатися? Або ж, якщо є можливість попрацювати в галузі, про яку цікаво щось дізнатися, то чому б не спробувати? От, єдине, що от реально варто пам'ятати, що робота в нашому віці, ну, не повинна бути пріоритетом номер один. Ну, my honest opinion. Бо, ну, наші батьки в теорії можуть нам забезпечити базові, і часто не тільки базові потреби, і нам головне продовжувати розвиватися. Ну, я говорю про цей етап, типу, закінчення школи, початок університету і фактично до кінця бакалаврату. От. І якщо робота, ну, от, може бути сходинкою вашого професійного розвитку, тоді її, ну, варто розглядати. Якщо ж ні, реально подумайте двічі, чи не позбавляєте ви себе можливості здобути кращі знання, навички, там, для кращого майбутнього потім, а не прям зараз за щось там рандомно хапатися. І варто розуміти, що та повна фінансова сепарація може бути тільки тоді, коли у вас є стабільний дохід, певний тривалий час, але поспішати з цим, напевно, не варто. Краще добре проаналізуйте, чи дійсно у вас є така можливість станом на зараз. І якщо ні, то не засмучуйтесь, приєднуйтесь в клуб до неповністю сепарованих студенток, тобто нас. До нас. Бо це теж здорова позиція. От, так само здорово, як і відокремитись одразу 18.
ну, choose your fighter називається. Працювати в Україні офіційно можна вже з 14 років. Утім, є деякі обмеження. До 15 років підлітки можуть працювати лише у вільний від навчання час та виключно на легких роботах. В 15-16 років ви можете працювати за дозволом батьків, а в 16-18 вже без дозволу. Але до 18 років у вас все одно буде в будь-якому разі обмеження по кількості робочих годин на тиждень, і вони там якось мають певну градацію по рокам. Тому, якщо цікаво, можете загуглити. Так, я дійсно вважаю, що варто поцікавитись цією інформацією, якщо ви все-таки плануєте стати на шлях економічної сепарації. І я погоджуюсь з тобою, що повна сепарація несе за собою і наявність роботи, тобто самозабезпечення, і емоційну, і психологічну підготовленість, коли ми вже самостійно здатні приймати всі рішення. Та й загалом розуміємо, що ми залежимо тепер тільки від самих себе, і ми творці нашого життя. Хоча варто зважати на те, що досить таки велика кількість підлітків проживає самостійно. І це не через їхню повну сепарацію, а по причині, наприклад, переїзду в інше місто з метою навчання. І тут варто розрізняти. Готовність до самостійного життя, коли ми можемо задовольнити, наприклад, свої побутові потреби, і ми фізично це можемо зробити самостійно, з фінансовою, звичайно, підтримкою батьків. І готовність до повного переїзду від батьків, що включає в себе, як я вже говорила, самозабезпечення. І головним підтекстом є те, що тепер ваша як фінансова, так і психологічна підтримка – це ви і ваша відповідальність перед діями. Угу. Ну, не завжди ж жити окремо дорівнює бути сепарованим. Та сепаруватися може бути легше в окремих середовищах. Хоча це і не правило. Можна жити з батьками і бути сепарованою дорослою людиною. Хоча я особисто собі це складно уявляю. Моє сприйняття – це виключно моє сприйняття, але мені просто хочеться мати якісь секретики, а я щось хизу, як мати їх в умовах, коли я живу з батьками. От, хоча я дуже відкрита людина і ділюся прям переважною кількістю інформації і подій, які зі мною відбуваються, але якісь малесенькі речі, які хочеться залишити для себе. І з віком та рівнем сепарації їх ставатиме, ну, все більше. Ну, знаєш, тут усе в міру. Тут, говорячи про такі собі секретики, згадується наш епізод, пам'ятаєш, про особисті кордони, і, по суті, це особисто твій вибір, ділитися чи ні. Але якщо це стосується чогось серйозного, наприклад, виникли проблеми в університеті, або ж, як ти казала про те, як ти залізла в кредит, не знаю, щось такого плану, я думаю, такого рівня питання краще все-таки узгодити з батьками. Все-таки в даних ситуаціях вони можуть щось порекомендувати та допомогти знайти найкращий вихід ситуації. І, як я вже казала до цього, варто просто прислухатись, але не зробити так, що вони мають це зробити прямо за вас. Тобто, може бути дійсно якась підтримка, рекомендації, поради, скажімо так, з зовнішнього боку, але все одно ви маєте бути самостійними і маєте все ж таки приймати рішення також самостійно, власне кажучи. Побудова довіри між вами і батьками – це дуже вигідний офер, бо батьки в результаті довіряють тому, хто відповідає за ваше подальше життя. Тобто вони довіряють вам самим. І дадуть вам свободу спокійно сепаруватися без остраху за ваше майбутнє, що ви там щось зробите не так, пропащі і так далі. Коротше, довіра між вами і батьками – класна штука, яку треба дуже класно побудувати. Всім рекомендуємо. Друзі, дякую, що послухали. З вами були Ліза і Дарина з подкастом «Френдзона». Ми сподіваємось, вам сподобалось. Ми стараємось для вас, тож підтримайте наш подкаст лайком і підпискою на Ютубі. Та на всіх інших подкаст-платформах. Пишіть свої думки нам в коментах, бо нам дуже цікаво їх читати. І поділіться з нами про те, що для вас є сепарацією і на якому етапі, на вашу думку, ви перебуваєте. Будемо раді вашому фідбеку. До нового епізоду. Всім па-па!